Після чергового чемпіонату України Тернопільська школа «Екстрім» посідає перше загальнокомандне місце серед спортивних шкіл і сноуборду. Наші вихованці вкотре показали високі результати, доплюсувавши нагороди в спортивну скарбницю перемог області. Змагалися сноубордисти у двох дисциплінах – бордеркросі та паралельному слаломі. Відпочити команді довго не доведеться. З наступного тижня стартують змагання за Кубок України. А також кілька наших спортсменів, ймовірно, виступатимуть у юніорському чемпіонаті світу. Ми здобули там 6 медалей, 2 золота. Бігу стара сноубордкросі завоював золото. Це взагалі-то по сноубордкросу це другий в нас в Україні чемпіонат України. Взагалі Тарас 2 роки вже як був чемпіоном по сноубордкросу. Також друге золото нам принесла Таня Копчака, це по юніорському чемпіонаті. Також в нас було одна срібло, Лера Сторожук також брала перший раз участь в сноубордкросі. І 2 бронзових медалі є. Це Таня Тернавська по сноубордкросу і Ніна Ящук в паралельних дисциплінах срібну медаль. І також Віта Ханас срібну медаль по гіганту, також здобула срібло. Погода була нормальна, траса була досить хороша для проведення змагань, ну дуже було на високому рівні. Сноуборд – це сезонний вид спорту, футбол можна грати цілий рік, але сноубордом більше насолоджуєшся цією швидкістю, екстримом, снігом. Дуже мені подобається сноуборд. Вже не перший рік я виїжджаю на міжнародні змагання. Минулого року я брала участь також у юніорському чемпіонаті світу, це ми були в Італії. Також я брала участь в етапах Кубка Європи та на юнацьких олімпійських іграх, на юнацькому олімпійському фестивалі. Я більше зацікавлений маю виступати на європейській арені, тому що там збираються кращі спортсмени зі всієї Європи, і включаючи з різних материків, і там можна реально оцінити свої можливості і свій потенціал.